Військовослужбовець Олександр Дармороз розпочинає тренування на еліптичному тренажері. Каже, його подарували університетські друзі на день народження. Ці змагання мотивують, заставляють, додають трошки сили волі, готуватися, щоб насамперед доказати собі, що зможу, і, скажімо так, не опозоритись перед людьми, представити гідну Україну. Готуючись до забігу, Олександр щодня займається на еліптичному тренажері через день на біговій доріжці. Для бігу вже використовує спеціальний протез, який йому подарувала українська діаспора у Сполучених Штатах, зібравши на нього 9 тисяч доларів. Цим протезом користуватися важче. Бачите, пуття не проходить. Но мені треба забити. Перші там пару кілометрів це ще біль. Треба, щоб культя звикла. Цей біль прийшов. А потім вже більш-менш воно адаптовується, вже можна бігти. Бігова доріжка – теж подарунок українця зі Сполучених Штатів. Розпочинає тренування з розминки 4 кілометри на годину. Бігти важко. Ще важче встати з дивана, почати бігти. Но після бігу виділяються ендорфіни, гормони щастя. Вони глушать молочну кислоту і оцей післясмак, знаєте, набагато себе краще почуваєш. До кінця тренування Олександр прискорюється і біжить 9 кілометрів на годину. Після бігу – розтяжка м'язів. Зараз чоловік служить у 8-му полку спецпризначення військовим психологом. Одна з моїх найулюбленіших технік психології – це батарейка. Це коли ми уявляємо себе батарею телефона і на бумажці, на листочку вверху пишемо плюс, пишемо все, що нас заряджає. Багато хто звертається на психоконсультацію, каже, що вона нічого не заряджає. Каже, ви тоді не жили. Військовим Олександр надає психологічну допомогу у себе вдома. Каже, багато часу цьому предмету приділяв під час навчання в університеті на фізико-математичному факультеті. Паралельно вивчав психологію на військовій кафедрі. Коли вже на початку 15-го року мене мобілізували, мене чомусь від воєнкомату, тоді якраз ця програма була, направили на перекваліфікацію на спеціальність заступник командира по роботі з особовим складом та військовий психолог. На передовій служив у розвідгрупі. Під час війни підірвався на міні, втратив зір і одну ногу. Лікувався в кількох закладах, кілька днів був без свідомості. Я вже почав задумуватися, а чим займатися? Просто лежати я не хотів. Я хотів і хочу жити. І я подумав, якщо в мене вже є трохи знань, є трохи досвіду, є посада, є вже певний трудовий стаж, чому би далі не рухатися в цьому напрямку? Олександр Дармороз також веде канал на YouTube, де записує відео з психології. Після забігу у Києві планує брати участь у змаганні у Сполучених Штатах. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.